В ефірі телеканал «Відкритий». Ми зараз поговоримо з отцем Андрієм, священником, який прославився на всю Україну доброю вісточкою. Отець Андрій, будь ласка, розкажіть, як це відбулося? Як вам білий голуб сів на руку і що це означає? Чесно кажучи, я так... Це було дуже смішно, якщо чесно. Просто ми стояли там в Харкові біля Барабашова, і цей голуб просто летів там за спини. І він просто, хлопець, який стояв напроти мене, водій, він пригнувся, бо той дуже швидко летів, а той просто прилетів і сів на руку. І я сказав хлопцю: о, диви, сів, знімай. І він, коли почав знімати, то от в мене рінгтон стоїть коло там на телефоні, і хтось мені почав дзвонити. Воно все так співпало, так, і це було так. Просто це буває, не знаю, в мене перший раз там якась птиця на руку сідає. Просто так у місті це було незвично. Я не знаю, мене це просто втішило. Для мене це такий складний день. Там взагалі багато дзвінків було і такий, скажімо, самі пересування по Харкову. Не можу сказати, що вони були такими доволі легкими, і це мене просто, ну, трохи підбадьорило, втішило, і ми поїхали далі. А так, мені здається, просто, знаєте, під час отаких війн, під час складних суспільних ситуацій, під час такого великої концентрації страждань, будь-які такі добрі якісь маленькі звістки, вони трохи додають оптимізму, трохи додають сил і заставляють просто навіть посміхнутися. Бо інколи це дуже важливо посміхнутися, бо можна збожеволіти в такому світі, де просто одне горе, причому то концентровано максимально, і більше нічого нема. І мені здається, це така, просто мені приємно, що ця історія, вона визвала такі посмішки у людей. До речі, я думаю, що він просто дуже зголоднів. Там же людей не так багато, ті, хто і вулиці доволі пусті, і він двічі сідав. І я потім достав там хліба і погодував його, і потім літали його друзі. І так ми там накрошили все, і вони сиділи, кушали. Але бачите, навіть такі птахи, вони хоч і все життя прожили, мабуть, в місті, харчувалися на тому ринку і почували себе такими крутими. Вони зараз летять до людей і просять якоїсь допомоги, якихось там крісіток хліба. Ну, ви бачите, вся Україна відгукнулася, ви бачили кількість репостів для кожного. І от ми особисто в нашій так редакції відкритого також, коли побачили, зраділи. Ну, хочеться вірити, що все ж білий голуб – це символ миру, те, що скоро все це закінчиться. Пане Андрій, як ви кожного дня ризикуєте своїм життям та їздите в Харків? Рятуєте... Чесно кажучи, я не скажу, що ми там якось ризикуємо. Думаю, що більше ризикують ті, хто сидять в окопах і на передовій. Це дійсно такий великий ризик і щоденна така відвага і щоденна
готовність віддати своє життя. Ми все ж таки пересуваємося містом і, ну, бо бувають якісь там вибухи десь зверху, з боку, але так, щоб ми потрапляли там далеко, зверху, з боку, щоб ми потрапляли там в якесь пекло, або щоб там були поруч бої, такого немає. Тим більше, що там загалом та... Андрію? Це відбувається вночі, отакі бомбардування. То, в принципі, у день ми пересуваємося більш-менш безпечно, якщо це можна взагалі застосувати до цієї ситуації. Крім того, ми пересуваємося доволі швидко. Ми там сильно не затримуємося. В'їхали в Харків, проїхали своїм маршрутом, поїхали. Сьогодні теж поїхали, навіть сьогодні поїхав ще такий, перший раз взяли полугрузовий бус, бо будемо вивозити вже лежачих людей, які от звернулися і дуже просять вивезти їх. І, ну, за це ми сьогодні переживаємо, бо це доволі така буде для нас перший раз роблять хлопці. І ще, скажімо, не знаємо, як це пройде, бо люди доволі такі хворі і слабке здоров'я. Отець Андрій, де ви берете зараз сили? Бо вже, я вже, який день війни? 12-й, здається? Я не знаю. Я не знаю. Взагалі-то ми тут... Мені складно на це відповісти, просто ти прокидаєшся вранку, зранку і не можеш зупинитися до вечора, і запитання, де взяти сили, воно просто не постає, бо цілий день якісь завдання приходять один за одним, телефонні дзвінки, якісь прохання про допомогу, тому так, ніколи замислюватися, де взяти сили. Як замислися, то зразу впадеш, мабуть. Отець Андрій, у нас сьогодні в ефірі буде гостем, можливо, ви його знаєте, священник Максим Злобін. Так. Да. Знаєте. Ми сьогодні будемо говорити про релігію та війну. Вас теж хочеться запитати, як змінюється віра та релігія під час війни? Та чи взагалі змінюється? Адже кожна людина, мені здається, вже зараз в Україні живе по-іншому. У кожної людини, ну, трохи вже інші цінності. Є їжа, є небо над головою, є рідні живі, і вже достатньо цього. Ну, взагалі, під час будь-яких випробувань складних війни, суворі там епідемії або такі соціальні потрясіння, люди більш активно звертаються до церкви, до релігії, і коли не залишається надії, вони намагаються черпати цю надію, в тому числі в молитвах до Бога. І тому це таке, на мій погляд, природне соціальне явище, що під час таких криз все ж таки люди більше навертаються до молитв і до такого вічного. Тим більше, що ніхто з нас не знає, скажімо, от реально не знає, там, ну, така ситуація, що ми всі знаходимося під натиском там, да, цієї російської навали, і будь-який день для будь-кого може стати останнім. Тому, звісно, кожен з нас, думаю, він замислюється про вічне, про життя. Але думаю, що у нас є ще одна тенденція в Україні, і вона пов'язана такою з приступним мовчанням Московської патріархії. Сьогодні Українська православна церква Московського патріархату є і залишається найбільшою релігійною установою в Україні, і попри це очільник церкви, він трусливо
закрив свого рота і не сказав жодного слова ані на підтримку української церкви, ані на підтримку України, ані на підтримку українського народу, про яких він завжди казав, це теж моя паства. І це такий спровокувало, на мій погляд, справедливий вибух такого негодування до патріарха Кирила, який виявився просто таким лжецом, брехуном, і виявився людиною, яка порушила все, що можна, і не виконала свій пастирський долг, який вона повинна була виконати, і сказати своє чесне і справедливе слово. А його б голос був почутий, звісно, він би, думаю, що він би не був почутий керівництвом Росії, але думаю, що якщо б там патріарх своє таке жорстке слово сказав стосовно преступності цієї війни, то його б слово почули мільйони віруючих в Російській Федерації. І його б слово було почуто, мільйонами віруючих в Росії, і він би, скажімо, виконав, на мій погляд, головну місію свого життя, заради якої він колись і був обраний патріархом. І мені здається, це така оця його трусливість, його мовчання і його така приступна підтримка такої бандитської шизофренічної влади в Росії, вона, ну, визиває осуд і бурю негативних таких емоцій не тільки у людей, які індиферентні до церкви, а вона визиває бурю і осуд у мільйонів віруючих людей і в Україні, і по всьому світові, бо я не можу пригадати, ну, в новітній історії церкви християнської більш підлі вчинки, ніж те, що зробив патріарх Кирил. Ну, сподіваємося, що все ж він відважиться, скажімо так. Отець Андрій, скажіть, будь ласка. Не думаю, що він відважиться. Ні, ну, значить, війна покаже, вже показала, хто є хто. Да. Ми будемо розуміти, хто друг, а хто ворог. Скажіть, будь ласка, боронити свою землю, вбивати ворога – це гріх або ні? Багато людей все ж це питання цікавить. Боронити свою землю, вбивати окупанта – це гріх або ні? Ну, скажімо так, тут таке питання, воно двояке. З одного боку є заповідь «не вбий», і будь-яке вбивство, воно являється... Вбивство людини являється гріхом проти заповіді, там отримав Мойсей серед своїх 10 заповідей. З іншого боку, це війна, коли українці захищають свою землю, і не ми вдерлися в чужу країну, не ми прийшли кудись щось завойовувати або нести якісь там цінності або якийсь там руський мир. Це до нас прийшли загарбники, до нас прийшли завойовники, до нас прийшла орда, і в цьому випадку участь у цій війні і захист своєї землі, України, це захист сім'ї, захист дітей, захист своєї, ну, знаєте,
Ну, просто це наша батьківщина. І тут теж таки включається трохи інше правило. Правило, яке сказав колись Христос на такі слова: блаженний, хто останок скажу словами Христа, Ісуса Христа. Немає більше тієї любові, коли людина віддає своє життя за спасіння ближніх. І оця віддача свого життя – це все те, що зараз роблять наші військові, наші медики, наші спасателі, які захищають всіх нас і які боронять Україну. Всім нам миру. Дякую. Слава Україні! Героям слава і смерть ворогам! Дуже дякую, що приділили слово телеканалу «Відкритому». Хай вам Бог помагає і Бог з нами. Дякую. Дякую.